Інформація для тих, хто хоче кинути палити. Пам'ятаєте, колись нас із бутербродами з чаєм ставили перед цим дядькою, і він нам розпочинав сеанси. Сразу же наперед зробити установку, що коли наш сеанс закінчиться, то закінчиться реагування на ці внушення. Я надіюсь, що ви избрали удобну позу, і що ви знаходитесь в такому положенні, що вам ніщо не вражає. Ваше состояние несколько усугубится, получит новые краски, а многие испытывают красочные ощущения. У некоторых перед глазами уже не мои глаза, а море, облака. 8. Наш сеанс заканчивается. Мы с вами прощаемся. О, тьфу, завтикав. Але кожен після цього сеансу просто розвертався, вставав і йшов, робив те, що йому насправді хотілося. Спробую закурити. Років. Я курю рівно пів життя. Кинути жодного разу не намагалася. Перша спроба – заради експерименту. Хочу зрозуміти, що допомагає кинути хибну звичку. Гіпноз, народна медицина, психоаналіз, офіційна фармація або приватні травники. В найближчі 3 тижні я спробую все. Крок перший – аптека. Що у вас є, щоб кинути палити? Провізор питає про термін куріння і попереджує про побічні дії. І головокруження може бути. Потім тремор конечності наступає, нервозний чоловік становиться. Від 60 до 200 гривень. В аптеці від куріння, гомеопатія, пігулки, пластирі й жуйки. Вибрати треба щось одне. Передозировка в організмі, це так виражається. Асфіксія може бути, головокруження, потім спазми желудка, може навіть рвота відкритися. Експеримент розпочинаю просто біля аптеки. Пластирі за рецептом треба клеїти на тіло не менше тижня. От того, що у вас висить пластир, сам вот этот вот кайф от процесса курения, да, сигарету туда-сюда, постоять, пообщаться в курилке, тут никотиновый пластырь не заменит. Офіційна медицина фармацію не підтримує. Жвачки, які з нікотином, да, вот то же самое. Пластирі, вот это все практически одно и то же. То есть это мы как бы меняем одну зависимость на другую. Поки що не буду вірити наркологу. Ефект від пластиря посилю народним методом. Google допоможе. Рецептів, як кинути палити, в інтернеті більше, ніж передвиборчої агітації. Обираю найстаріший спосіб. 7 столових ложок вівса, літр води, настояти 12 годин. Далі майже довести до кипіння. А потім 3 ковтки перед їжею. Щоправда, їсти після такого пойла вже не хочеться. Організм вимагає іншого. Нарколог була права. Тиждень життя з народним настоєм і аптечним пластирем не дав жодного результату. Курю не менше. Ті ж самі 20 цигарок на день. Нікотинові пластирі лише літню засмагу гарно знімають. Психоаналіз у домашніх умовах. Багато років тому англійський бухгалтер вигадав легкий спосіб кинути курити. Написав книгу. Завантажити її можна просто з інтернету. Там і відгуки. Люди пишуть, що метод працює. Люди, які внушаємо, вони прочитають цю книжку і поймуть, що да, мені вже противно, я не хочу. А чоловік, який не внушаємо, який привик жити по своїм каким-то домінантам психологічним, для нього, я думаю, що ця книга ефекту не дасть. На 40-й страні я понял, что я не хочу курить. Александр курив з 10 років. Детство было не тяжелым, были ребята, было модно. Книгу відомого антикурця йому дали знайомі. У той самий вечір Олександр викурив останню цигарку. Це було 23 сентября 2007 года, 9 часов вечера. Я для себя вновь
стал открывать мир запахов. Появились вкусовые абсолютно другие ощущения. Він так смачно агітує, що і мені закуртило інших відчуттів. Якщо б ви знали, яка радість вам предстоїть. Освобождення від цього кошмара. Аудіокнигу протягом доби слухаю в транспорті і на роботі. Як довго буде продовжуватися тяга куріння? Стану ли я коли-небудь вновь щасливим? Захочу ли я коли-небудь вставати по утрам? Приблизно на середині і справді відчулося, що курити більше не буду. Наслаждайтесь. Наслаждайтесь очищенням організму від яду, а свого розсудка від рабства і залежності. Але після прочитаного дуже захотілося курити, тому наступний метод радикальний гіпноз. Я не думаю, що курення це настільки серйозна проблема, коли потрібно прибігати столь уже з подобним вещам. Мій експеримент має бути зафільмованим із початку до кінця, тому на камеру знімаємо і сам процес домовленості з лікарями, які обіцяють викинути хибну звичку із свідомості. Ми хотіли би зняти процес гіпнозу, аби кинути курити. Куди не телефонувала, почула відмову. Наберу вас. Дякую. І лише один лікар все пояснив. Спочатку він звинуватив мене в неетичності. Це люди видіть нельзя, це запрещено. Втрачується смисл самого врачування. Потім порівняв гіпноз із стратою. Чому не показати різні речі, які не можна показати? А на сам кінець висунув вимогу, виконавши яку, я й без гіпнозу кину курити. Три дні не курити. Вибачте, але якщо три дні не буду курити, так я взагалі брошу курити. Молодець, все, флаг руки, до свидання, все. Позаду два тижні роботи над собою. Попереду остання спроба. Їду в Умань. Там поблизу в селі живе бабуся Травниця. Продає самокрутки. Люди кажуть, покуриш її і більше тютюн не потрібен. Це вийде. Людмила Яківна цілющі цигарки крутить з нетутешніх трав. Дальній Восток. Курити кидаємо всією знімальною групою. Бабця кожному дає по велетенській самокрутці. Цілую до кінця, аку ми хватайте, бо губи пече. Куриво міцне й кисле. Ну і ніхто вам не розкаже, що там є. Ефект від самокрутки відчувся із останньою затяжкою. Хочеться курити? Ні. Пока ні. Ти що, куди? Після цієї гадості чи сигарету закурити? Нудота, запаморочення і мандраж. Відчуття, що курити більше ніколи не буду. Взагалі таке щось, як ноги не йдуть. Важкість є якась в ногах? Ні. Ні? Але за дві години все минає. А за два дні про бабцю Травницю взагалі забуду. Жодний спосіб не допоміг. Експеримент закінчився. Щоправда, для всіх, хто хоче кинути курити, є головний аргумент – власна воля. Сила волі – взять і бросить. І пережити, я скажу, самий трудний момент, як перша п'янка, коли хочеться покурити. Перший стрес, коли хочеться потягнутися за сигаретою. Просто це пережити.